Вихідними, що минули, до Сміли з'їхалися каратисти з декількох областей України. Адже нагода поборотися за головний приз всеукраїнського турніру «Кубок Монарха» випадає лише раз у рік. Ці змагання започатковані ще у 2004 році одноіменним клубом «Монарх». З того часу стали традиційними для Сміли. За 17 років цей турнір став знаним на теренах держави та довгоочікуваним для багатьох спортсменів. Особливо зважаючи, що через карантинні обмеження не всі змагання річного спортивного календаря відбуваються. А для юних каратистів, що пановують тонкощі бойових мистецтв, дуже важливо відчувати смак боротьби з суперником, перемоги та поразки. У нас проходять змагання, це всеукраїнський турнір по шайкем. Кубок Монарха 2001 року. Також ми проводимо відкритий кубок Черкаської області з карате ВКЦ. За версією карате ВКЦ. Ну, до нас в гості завітали команди з Львову, Суми, Золотоноша, три команди черкаських і три команди смілянських. Загалом близько 90 учасників. І які вікові категорії? Вікові категорії з 5 років. Сама менша в нас учасниця була 5-річна і до 18 років. Сміло представляли команди спортклубу «Монарх», ДЮСШ «Олімп», спортклубу «Спарта». Спортивний зал Смілянського НВК «Лідер», де приймали учасників заходу, перетворився на справжній палац східних єдиноборств. Під час турніру юні каратисти демонстрували високу технічну підготовленість та власну жагу до перемоги. Бої проходили на двох татамі, де спортсмени виступали у різних вікових категоріях. Під час поєдинків діти наносили потужні та точні удари. Примітно, що на татамі виходило і чимало дівчат. Головний приз всеукраїнського турніру «Кубок Монарху» залишився у господарів заходу «Смілян». Спортсмени до ЄСШ «Олімп» спортклубу «Монарх» вже декілька років поспіль стають найкращими у загальнокомандному заліку. За результатами змагань на другій сходиться команди із міста Суми, третє місце у команди із Червонограда.